На Прикарпатті поліція затримала групу квартирних злодіїв. Оперативники розшукали зловмисників за лічені години після скоєння злочину. Двоє івано-франківців взяті під варту у процесуальному порядку за скоєне. Крадіям загрожує максимальне покарання, а це до 8 років ув'язнення. Минулих вихідних до снятинських поліцейських звернулася 42-річна мешканка Заболотівської територіальної громади. Заявниця повідомила, що невідомі особи обікрали її помешкання. Поліцейські встановили обставини злочину. Завдяки злагодженим діям оперативників карного розшуку обласної поліції та снятинських правоохоронців крадіїв вдалося затримати за декілька годин після вчинення злочину у Коломийському районі. Йдеться про 45-річного та 30-річного мешканців Івано-Франківська. Слідчі з'ясували, фігуранти вночі пошкодили вікно та проникли всередину будівлі, опісля з помешкання викрали гроші, золоті вироби та банківську картку. У затриманих оперативники вилучили вкрадене. Виявилося, що за плечима у них чималий кримінальний досвід. Крадіїв затримано порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Дії зловмисників кваліфіковано за частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України. Йдеться про крадіжку, вчинену у великих розмірах чи в умовах воєнного або надзвичайного стану. Затриманим уже повідомлено про підозру, невдовзі суд їм обирає запобіжний захід. Станом на сьогодні, незалежно від розміру вчиненої крадіжки, міра покарання обирається найсуворіша, оскільки прирівнюється до скоєння тяжкого злочину. Нині правоохоронці перевіряють причетність затриманих до інших аналогічних злочинів Івано-Франківську та області. Михайло Березень, Любомир Микитюк, новини на Вежі.